Тетяна Пунько приїхала до Ужгорода з Києва 2 тижні тому. Дівчина розповідає, знайти роботу можливо, головне – бажання. Працювати на новому місці комфортно, тим паче досвід у сфері обслуговування вона має. У вихідні дні Тетяна займається волонтерською діяльністю. Оскільки я маю великий досвід роботи в ресторанному бізнесі, я відразу не знаю, скільки часу буду знаходитись на Закарпатті. Чи це буде 2 тижні, чи це буде півроку, чи далі. Тому я вирішила не шукати таку роботу, в якій би я могла будувати кар'єру, а просто знайти те, що буде мені давати можливість оплачувати своє проживання тут і знаходження. Тому я, коли знайшла квартиру, заселилась нею, відразу на другий день просто відкрила карти, подивилась, які заклади знаходяться навколо, просто позвонила в той заклад і прийшла, домовилася о співбесіді. Вимушені переселенці знаходять прихисток на Закарпатті та розпочинають пошуки роботи. До Закарпатського обласного центру зайнятості звернулося вже майже 900 осіб. 354 особи отримали статус безробітного. Працевлаштувалися 183. Вакансії вони пішли самі різні, починаючи від прибиральників приміщень, закінчуючи лікарями. Є і фельдшери, але ж зрозуміло, що кількість вакансій в нас в області на сьогодні досить обмежена, я би сказав, бо якщо поговоримо теж, скажімо, за 2 місяці цього року у порівнянні з минулим роком, то кількість вакансій зменшилася майже вдвічі. Ми тут мали 2450, а там мали майже 5000 за минулий рік. Роботи з внутрішньо переміщеними особами проводять в місцях їх компактного проживання. На сьогодні значно розширений спектр звернення осіб, тих визначено з тих регіонів, де йдуть бойові дії, вони мають право на сьогодні звертатися в службу зайнятості через Дію, через портал Дія, через електронну адресу і, звичайно, безпосереднім відвідуванням служби зайнятості. Роботу з вимушеними переселенцями проводять і співробітники управління Держпраці. Вони надають роз'яснення щодо працевлаштування в період воєнного стану. Ми активно співпрацюємо так само із центрами зайнятості, і де запрошуються ці особи, їм роз'яснюються їхні права, гарантії, звертається особлива увага на оформлені трудових, офіційних трудових відносин для того, щоб вони в подальшому були захищені. Також надають роз'яснення та рекомендації тим, хто планує їхати за кордон та шукати роботу там. Особливу увагу приділяють такій небезпеці, як торгівля людьми. Василь Грицик розповідає, на що варто звернути увагу. Якщо людині пропонують роботу і говорять, що, не попереджують, у кого вона буде працювати. Друге, це зразу має насторожити. Друге, коли людині пропонують незрозумілу велику оплату праці за якусь роботу. Третє, людині пропонують працювати неофіційно. Четверте, від людини забирають документи. П'яте, людині кажуть, що за ті послуги, за які ми тобі даємо по працевлаштуванню, ти нам маєш заплатити якісь гроші. Ці всі такі фактори мають насторожити на чомусь недоброму. І людина вже та, яка вирішує питання подальшого працевлаштування, має задуматися і зважити всі за і проти, прийняти відповідне рішення. Шукати варто офіційну роботу як за кордоном, так і в Україні. Робота є, хоч варіантів стало менше. Це зумовлено в тому числі війною. Багато санаторно-курортних закладів сьогодні розміщують внутрішньо переміщених осіб. Порушена логістика певних підприємств.